сам собі розвідник, чому американське міністерство внутрішньої безпеки вважає, що китайські дрони шпигують за своїми власниками, дізнавався Дмитро Анопченко. Підняти в повітря безпілотник і подивитися на місто з висоти – улюблена розвага багатьох. Адже це зараз не так дорого, та й дрони стають дедалі меншими. За офіційними даними, 80% безпілотників, придбаних у Сполучених Штатах, зроблені в Китаї. Достовірної статистики по Україні взагалі не існує, але ця цифра явно ще більша, ніж в Америці. Здавалося б, за співвідношенням ціни та якості альтернативи взагалі немає. Але тепер Міністерство внутрішньої безпеки США з'ясувало. Крім цих двох плюсів, у китайських дронів є один великий мінус. Журналісти CNN отримали внутрішні документи міністерства, які до цього моменту не можна було публікувати. І якщо їх переглянути, то бачиш тривожний висновок експертів. Мовляв, безпілотники із написом «Made in China» поти від власника можуть передавати дані китайській розвідці. Дослідження, проведене управлінням з питань кібербезпеки, виявило механізм, коли безпілотник, вочевидь, через мобільний додаток, з яким він пов'язаний, самостійно передає дані на сторонній сервер, який, вірогідно, належить китайським урядовим структурам. А отже, розвідка отримає копію всієї картинки, віднятої дроном, і фото, і відео, та ще й геолокацію. З огляду на те, що в Америці такі безпілотники часто використовують і прикордонники, і поліція, а ще компанії, які займаються інфраструктурними проектами, шкода може бути величезною. За перевірку китайських виробників безпілотників і, зокрема, відомої фірми DJI, яка в Україні дуже популярна, американські силовики взялися після гучного указу Дональда Трампа. Він заборонив американським компаніям використовувати телекомунікаційне обладнання двох китайських виробників і, зокрема, лідера ринку фірми Huawei, яку ми в Україні традиційно вимовляємо як Huawei. Тут, у Сполучених Штатах, існують підозри, що це обладнання могло несанкціоновано збирати і передавати дані, тобто, по суті, шпигувати. І полювання на електронних шпигунів тепер триватиме, на черзі перевірка іншого обладнання виробництва КНР. Адже в кожному американському супермаркеті електроніки, якщо подивитися на полиці, переважна більшість товарів виготовлена якраз в Китаї. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».